Замах на Дональда Трампа, ситуація на фронті та яких фахівців найбільше шукають роботодавці. Усе найважливіше на цьому мить просто зараз. Я і Ігор Попков починаємо. Насильство не має виправдання. Так президент України відреагував на замах на Дональда Трампа. Стрілок цілив кандидата в президенти під час передвиборчого мітингу у Пенсильванії. Трамп поранений, але збирається відвідати завтра з'їзд республіканської партії. Світові лідери теж засудили замах на американського політика. Особисто Джо Байден переговорив із Дональдом Трампом. Зміст розмови Білий Дім поки не розкриває. Тим часом з'явилося відео снайпера, що цілить у кандидата. Що відомо про стрільця та про обставини замаху, а більше розкаже Олена Гончаренко. Передвиборчий мітинг Трампа у Пенсильванії. Під час виступу кандидата в президенти США у його бік лунають кілька пострілів. Трамп хапається за вухо, різко ховається за трибуну. Мітинг переривають, а охорона оточує його і швидко виводить з місця події. Його обличчя в крові, але своїм прихильникам він показує, що з ним все гаразд. Політика відвозять у найближчу лікарню. Попередньо куля пройшла за сантиметри від голови Трампа. В нього поранення вуха. Очевидці події кажуть, коли почули постріли, почали розбігатися у різні сторони. Я на мітингу Трампа, і хтось почав стріляти. Тільки що щось трапилось. О Боже! Під час стрілянини загинув щонайменше один учасник передвиборчого мітингу. Ще двоє поранені. Вони були на сцені біля Трампа. Окружний прокурор Батлера містечка, де стався замах, повідомив, що стрільця ліквідували. Ним виявився 20-річний мешканець Пенсильванії Томас Меттью Крукс. Біля його тіла знайшли гвинтівку. За даними американської поліції, він перебував на даху будівлі за межами мітингу за кілька сотень метрів. Його мотиви поки невідомі. Перше, що я почув, це кілька пострілів. Ми лягли на землю. Кулі влучили у динаміки. Потім ми побачили, що двох хлопців поранено. Ми розчистили шлях, аби їх швидко відвести звідси. Це просто сумний день для Америки. Білий Дім повідомив, що Джо Байден проінформований про інцидент на мітингу Трампа. Президент США вже поговорив з суперником, як і інші світові лідери. Він засудив напад і заявив, що в США немає місця насильству з політичних мотивів. Трамп у лікарні. Я вже поговорив з ним. В Америці немає місця для такого насильства. Думки про те, що в Америці існує політичне насильство, вони просто недоречні. І всі повинні це засудити. Засудила напад і посол України в США Оксана Маркарова. Сам Трамп після замаху у соцмережі написав, що куля пробила верхню частину правого вуха. Нині він почувається добре і все ж планує відвідати з'їзд республіканців, де його офіційно висунуть у кандидати у президенти США. До слова, штат Пенсильванія, де проходив виступ Трампа, входить до числа великих ключових штатів, що коливаються, від голосування в яких залежить результат майбутніх президентських виборів. Олена Гончаренко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Генеральний штаб ЗСУ новив дані про втрати російської армії. 1320 російських окупантів вбиті й поранені за минулу добу. Наші захисники не збавляють темпів і у знищенні артсистем противника. Ще мінус 46. Крім того, підбито 7 танків, 32 бойові броньовані машини і майже 8 десятків автомобільної техніки. Поменшило в росіян і на ще один засіб ППО. Лише на Покровському напрямку українські воїни ліквідували 79 окупантів і понад сотню поранили. Такими втратами противник поплатився за намагання прорвати нашу оборону неподалік Воздвиженки, Новоолександрівки, Калинового та Новоселівки першої. Загалом на Покровському напрямку, який залишається найскладнішим на фронті, відбулося 37 боїв, звітує Генштаб. Активізувався ворог на Времівському та Курахівському напрямках. На Лиманському росіяни провели 14 атак і усі українці відбили. На Харківщині ворог зазнав поразки під Вовчанськом та Глибоким. Загалом ворог йшов на штурми на 10 напрямках. Сталося 149 боєзіткнень за добу. Двоє загиблих та 25 поранених. Росіяни обстріляли на Харківщині залізничний об'єкт, вдарили іскандерами М. А коли після першого влучання на місце приїхали усі спецслужби, атакували ще раз. На прямому зв'язку наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона працює на місці влучання. Іро, вітаю. Наскільки масштабні руйнування і чи відомо, в якому стані потерпілі?
Ігорю, вітаю. Для цього невеличкого селища це дуже масштабні руйнування. Ми зараз знаходимося власне неподалік місця влучання, і от все, що було навколо, вибуховою хвилою, уламками, потрощено. Невеликий ринок, біля якого ми зараз знаходимося, тут побило всі крамнички, і нам вдалося поспілкуватися вже сьогодні зранку з власниками цих магазинчиків. От вони розповідають, що перший удар, після першого удару сюди на місце неподалік влучання з'їхалися не тільки всі спеціалізовані служби, а ще й дуже багато людей прийшло на місце допомагати всім пораненим, і люди просто банально намагалися врятувати своє майно. Але росіяни підступно дочекалися, поки сюди приїде якомога більше людей, і вгатили ще раз. Це, власне, після цього повторного удару і з'явилася велика кількість постраждалих, і, на жаль, є загиблі серед них поліцейський і пожежний. І як нам розповіли власники крамничок, завдяки саме цим двом людям, які, на жаль, загинули тут на місці, вони врятувалися, тому що саме пожежні і саме цей поліцейський, вони змогли попередити людей про те, що повторна атака, про те, що летить ще одна ракета, і мешканці, і власники цих крамничок встигли втекти, сховатися від уламків і не постраждати після цього повторного удару. Але наслідки, вони тут великі, і власне зараз на ранок тут намагаються прибирати все, що залишилося, все, що вціліло після вчорашнього удару. Знаємо на зараз про 25 людей, які постраждали, серед них двоє дітей, 9 і 14 років. В них дуже великий стрес після всього пережитого бою вчора. Інші під наглядом лікарів. Ось така інформація наразі. Ігорю. Іра, дякую тобі. Ірина Антонюк про наслідки ракетного удару по залізниці на Харківщині. Повітряна тривога на Харківщині. Тут небезпека зберігається вже 17 годин поспіль. А також після опівночі на Дніпропетровщині знищили дрон-розвідник та крилату ракету. Унаслідок цієї атаки сталися пожежі у Дніпровському та Криворізькому районах. За даними обласної військової адміністрації, на Криворіжжі внаслідок атаки безпілотника постраждала літня жінка. Госпіталізація їй не знадобилася. А Нікопольський район Дніпропетровщини окупанти атакували градами. Потрощені 5 будинків та лінії електропередачі. У самому Нікополі розбита АЗС внаслідок удару дронами «Камікадзе». Сьогодні у Вінниці день жалоби. 14 липня – роковини цинічного ракетного удару по місту. 2 роки тому росіяни вдарили по Вінниці калібрами. Тоді загинули 29 людей, серед них 3 дітей. Ще понад 200 було травмовано. Із потерпілими та з тими, хто втратив найрідніших, спілкувалася наша Вікторія Гетьман. 14 липня 2022-го, майже 11 ранку. Денис Клімов пам'ятає той день до найдрібніших деталей. Із другом Володимиром Деценком опинилися в самому епіцентрі трагедії, біля дверей клініки. Я ось тут на східцях. Ми чекали його побратима, поки він був якраз в апараті МРТ. Денис почув свист та потужний вибух. Російський калібр влучив поблизу. А потім другий удар просто біля клініки і будинку побуту, в якому десятки офісних приміщень. Скорий, вон там це скорий. Бачили, ні? Хто в голові йде? Прямо йдемо. З будинку ювілейного почали обсипатися там стекло різні, що, ну, від вибуху все, що падало. В цей момент тут рука була повністю розірвана, вся спина розірвана. Я рукою закрив тут рану. На цьому відео Денис увесь забинтований, дає інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» на наступний день після трагедії. Лікарі знайшли у його тілі близько 200 уламків. Шукаємо товариша. Я от саме страшно, що я от з ним рядом от стояв, в метрі від нього. Ми стояли, спілкувалися, шуткували там. Пошуки тривали 2 дні, аж поки загибель Володимира Доценка не підтвердив ДНК-тест. Того дня росіяни атакували місто 4 калібрами. 2 збили ППО. 1 з ракет влучила в будинок офіцерів. 29 загиблих, зокрема 3 дітей. Ось це фото із закривавленим візочком облетіло увесь світ. Саме в ньому загинула 4-річна Ліза Дмитрієва. У момент удару дівчинка з мамою прямували на заняття до логопеда. Куди ми йдемо, зайка? Куди ми йдемо? До Али? Коли
почули, як буде ракетами, обидві підняли голову вверх, я побачила, що ракета опускається прямо на будинок офіцерів. І тоді я просто повернулася і думала, що я своєю спиною закрию візочок. Під обстріл того дня потрапила і 18-річна Олександра Борівська. Мала здавати іспит з водіння. І поки чекала на інструктора, встигла записати мамі повідомлення. Вже за кілька хвилин автостоянку охопило полум'я. Звісно, я зрозуміла, що сталося страшно. Саша не могла просто відключити телефон. Я сюди не приїжджала, я чекала вдома. Я думала, може вона десь, може вона прийде, може вона втратила пам'ять, там ще десь вона в лікарні. Півтори доби Олександра вважалась зниклою безвісти. Батьки обійшли усі лікарні, морги і навіть укриття поблизу місця трагедії. Чоловік вирішив, що ми поїдемо додому. І по дорозі додому йому перетелефонували з Києва. Сказали, що Сашу ідентифікували. Пошуково-рятувальна операція тривала майже два дні. Процес ускладнював ризик обвалу зруйнованих будівель. Коли працюєш на адреналіні, ти практично втоми сам особисто не чуєш. Ну, з боку це все видно. То ми старалися трохи давати людям, розділити людей там на дві групки. Одні працюють, інші хоча б щоб пару хвилин відпочили. Попити води, вмитися. Будинок офіцерів та ювілейний і досі стоять розтрощеними. Поруч із ними рік тому встановили стелу пам'яті. 29 білих голубів, що здіймаються у небо. Довкола висадили стільки ж сакур. Тут мало ненависті. Тут просто не вистачає вже емоцій. Якби можна було спалити Росію просто думками, думаю, вона б вже давно згоріла. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». З 15-ї години до кінця доби світло вимикатимуть у найбільшої кількості осель, повідомляють в «Укренерго». Це означає, що електроенергії може не бути одночасно у половини споживачів. В областях, які позначені червоним, ситуація критична, там вкрай необхідно економити світло. У жовтій зоні, а вона нині найбільша, споживачі можуть користуватися потужними побутовими електроприладами, але не одночасно. 250 тисяч вакансій пропонують на ринку праці. Найбільше людей шукають у Львівській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях. Які професії зараз у попиті і скільки можна заробити? Дар'я Лиходід з'ясовувала. Катерині 19. Вона студентка у пошуках роботи – сезонної чи навіть постійної. Роботу було знайти насправді нелегко, я б сказала, навіть важко, тому що для мене дуже важливо працевлаштування офіційне. Я б хотіла, щоб робота могла б пов'язуватись з моїм навчанням. На сайтах пошуку роботи, звісно, чимало вакансій. Проте сюди потрібний досвід роботи, якого я ще не маю. То що? Невже роботодавці не готові брати людей без досвіду? Наразі на ринку праці 70% вакансій, які пропонують шукачам, вимагають досвід роботи, тобто 30% вакансій можна подаватися без досвіду. Але ж на які вакансії? Зараз в Україні найчастіше шукають працівників з інструментом у сфері торгівлі, послуг та робітників з обслуговування технологічного устаткування. Без досвіду готові взяти продавців, вантажників, підсобних робітників, офіціантів та баристу. З досвідом потребують бухгалтерів, механіків, юристів та економістів. На сьогодні, враховуючи і сезонність, і плинність кадрів, пов'язану з сезонністю, це таки залишається в топі сфера торгівлі, продавці, консультанти, сфера громадського харчування та обслуговування та робота для кваліфікованих робітників з інструментом. Яку ж заробітну плату пропонують роботодавці? Варіюється від, наприклад, умовно від середньої по Україні, це 20 тисяч гривень і можуть бути пропозиції до 40-50 в залежності від того, кого запитує роботодавець. Якщо це висококваліфікований, наприклад, електрик 6-го розряду, там може бути заробітна плата 30-35 і більше. Загалом у базі даних Держслужби зайнятості зараз майже 600 сезонних вакансій. На роботу тепер можуть офіційно влаштовуватися і підлітки. На сьогодні в Україні 250 тисяч вакансій. Офіційно працевлаштуватися можуть підлітки з 15 років і старші люди з 60, кажуть у Державному центрі зайнятості.
Про те, щоб влаштувати підлітків на роботу, потрібна згода одного з батьків або його опікуна. Утім, це ще не всі умови працевлаштування. Не можна давати важку працю, не можна давати шкідливі умови праці. Це має бути скорочений робочий тиждень, має бути там протягом тижня певна частина днів, якщо дитині треба, ну, для вирішення якихось своїх особистих питань. Побільшало і працівників старше 60 років. На сьогодні питання ейджизму, який був, наприклад, до воєнний час, що от я не хочу брати людину, яка або кілька років до пенсії, або вона вже є пенсіонером, на сьогодні не стоїть. Головне, якби, працездатність цієї людини. Найбільше шукають у Львівській, Київській, Хмельницькій та Черкаській областях. Найменше нині вакансій у Донецькій та Харківській. Тим часом Катерина вже знайшла роботу у Києві. Я планую влаштуватися продавцем-консультантом в магазин одягу. Зі мною зв'язалася одна компанія, і я маю завтра проходити співбесіду. Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Наступний випуск о 9:00. Далі ефір продовжить команда 1+1 Медіа. Ранок марафон з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.